Без її контрол, як без рук. А сьогодні ми шукаємо зв'язок між їжачком у тумані, Йошкіним котом та чахликом невмирущим. Так, вам не почулось, між ними і шукатимемо. І обмовлюю, що це назви реальних компаній. Всім привіт, мене звати Богдан Лупашко, і сьогодні я вам розповім, як за пару хвилин знайти зв'язок між отим усім міні-зоопарком, використовуючи наш інструмент пошуку зв'язків між контрагентами. Тож, клікаємо на нього, і для початку визначаємось, які саме зв'язки нас цікавлять. Тиснемо на налаштування пошуку і обираємо потрібні фільтри. Я залишу все, як є, ну а ви можете їх вмикати та вимикати, гнучко налаштовуючи пошук. Тепер послідовно вводимо назви компаній. Першим буде їжачок. О, система вже його знайшла. Додаємо. Далі нехай буде чахлик невмирущий. І така компанія, як з'ясувалось, теж існує. Обираємо її. Наостанок додаємо. Йошкін кот. О, іди ти до гурту. Запит ми сформували. Ну, а тепер давайте знайдемо зв'язок між усіма цими дивами неймінгу. Клікаємо на одноіменну кнопку і бачимо, що всі вони пов'язані. Щоб зрозуміти, як, тиснемо вивести на граф зв'язок. І система сформує для нас схему, на якій видно, що чахлик і їжачок пов'язані за номером телефону. Ну а Микола Миколайович Вірьовка є керівником Йошкіного кота та чахлика невмирущого. Так, все це існуючі компанії, і так, вони пов'язані між собою, а я, чесно кажучи, не знаю, як це прокоментувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які відчуття у вас виникають з цього приводу. Ну а тепер давайте глянемо, чим займаються ці чудо-підприємства. Клікаємо на них, і ліворуч бачимо коротке досьє. Тут видно, що всі вони працюють у роздрібній торгівлі. Тепер можна тиснути на назву і перейти до повної картки компанії. Спочатку їжачка і кота. І як бачимо, даних небагато, але в експрес-аналізі цих двох підприємств видно, що вони не подають фінзвітність. А що у нас по чахлику? О, а він зовсім юний, йому лише рік і 7 місяців. Давайте глянемо історію. І тут видно, що він змінив власника у квітні цього року. Що ж, перевіримо. Клікаємо на назву, відкриваємо досьє. І в експрес-аналізі бачимо, що його засновником була громадянка РФ. Ось такі у нас чудові контрагенти. Але і це ще не все, бо шукати контрагентів ви можете навіть списком. Для цього клікаємо на одноіменну кнопку і завантажуємо файл TXT або копіюємо і вставляємо цілий список кодів ЄДРПУ. І це добряче економить вам час, коли ви перевіряєте багато контрагентів, які можуть мати між собою зв'язок. Тож, якщо ви маєте на меті перевірку учасників тендерів, до прикладу, або потенційних контрагентів, які чимось схожі, але заперечують цей факт. Ну, або якісь інші обставини, які передбачають пошук зв'язку там, де його начебто і немає, цей інструмент підійде вам на всі 100. Ось так. Ну, на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо Z-Control.